Кохання квітне і під час великої війни. Українці створюють сім'ї навіть під обстрілами. Дехто робить це просто з фронту, онлайн. Хтось встигає звити родинне гніздечко за короткий тиждень відпустки. Нестандартні весілля без білої сукні та костюма вже стали цілим трендом серед українців. Але одна справа – піти у РАЦ, а от як зберегти родину і палку любов на роки. Як молодята наважуються на створення сім'ї під час війни та як уберегти кохання на відстані, дізналися мої колеги. В соцсетях ми почали там переписуватись, почали спілкуватись і, ну, так вийшло. Ну, ми спочатку одразу знали, що ми будемо парою і все це серйозно. І настільки серйозно, що вже за рік після початку спілкування одружилися. Ви, Олексій. Так. Ви, Анна. Так. Пара з Донеччини після повномасштабного вторгнення дівчина евакуювалася за кордон, а чоловік потрапив у полон. Нас буквально на третій день вже СОВО окупували і, ну, так трапилося, я був там депутатом територіальної громади і, ну, до мене прийшли там і забрали, і місяць утримували там в Донецьку, потім в Оленівці. А вже влітку 22-го Олексій вступив до лав ЗСУ. Нині він боєць 47-ї окремої механізованої бригади. Зараз проходить офіцерські курси і вже в березні назад до побратимів. Тож із одруженням вирішили не затягувати. Його мужність, його вихованість, його доброта, його опіка наді мною. А у вас ще полонило? Ну, вона мене дуже красуня. І все? Ні, ну, добре, щиро. Турботлива, гарна господиня, як виявилось пізніше. Молодята діляться за порука міцних стосунків під час війни. Це підтримка один одного. По окремості зараз, мені здається, тяжко. Потрібно бути вдвох, потрібно бути разом. Завжди переживаю ці моменти, коли там, я ношу обстріли бувають, але, ну, Аня, майбутнє вже моя дружина, це, ну, знаєте, як тил. Підтримку один одного називає основою шлюбу і Ольга з Ужгорода. Пригадує своє весілля, хоча воно було 20 років тому. Я сама написала на машині великими буквами «Ми женимося». Мені не треба було їсти, пити, мені треба було дихати ним, мені треба було бути поруч. І тоді я відчувала силу жити. Познайомилися на роботі. Це не було кохання з першого погляду, але назавжди, переконана Ольга. Нині у них є донька, три коти, спільні плани у вільній Україні та щирі почуття. Та останні 2 роки їхнє кохання на відстані. Максим нині на війні. Першим, що він зробив 24 лютого, він пішов зранку в воєнкомат. Ми якось навчилися розмовляти одне з одним за ці 2 роки, ніколи. Проговорювати треба. Ми навчилися думати однаково і чути, і відчувати одне одного на відстані. Подружжя волонтерить із 2014 року. На війні у Максима навіть позивний волонтер. І поки він на фронті, Ольга продовжує допомагати в тилу. Зараз ми готуємося до чаювання. Максим на позиціях пишається дружиною і розповідає, саме кохання допомагає там на фронті. Це складно, це дуже складно. Коли ти не бачиш сім'ю по півроку, було таке ще 7 місяців, ну, ти розумієш, що нікуди не дінешся, зараз моє місце тут. Я підтримую свою дружину, дружина підтримує мене, як може. Нині чимало українських пар проходять випробування стосунків відстаню. Кожна ситуація індивідуальна, але психологи радять говорити про почуття, пробувати їх показати по-новому, будувати плани та головне – навчитися чути один одного. Це, можна сказати, ще одна така окрема робота, над якою мають працювати двоє. Має бути тих 15-20 хвилин на ваше «ми», про що наша пара зараз, в якій точці вона зараз, куди вона рухається. Добре, що в нас є, знову ж таки, можливість відеозв'язку, відеоконтакту, де ви можете це транслювати і пробувати це робити в новому форматі. І це може принести дуже багато якоїсь, знаєте, новизни. Ольга та Максим переконані, розуміти, підтримувати, кохати, навіть на відстані в тисячі кілометрів, можливо. Головне – вірити і не забувати говорити заповітне. Я хочу, щоб ти знав, що я щаслива за кожний той день, що Бог мені подарував рядом з тобою. Бережіть свою сім'ю. Тримайтеся один за одного.
І якщо навіть війна та відстань не здатні завадити коханню, то узаконити стосунки нині стає ще простіше. У РАГСах прийняти заяву та розписати можуть за добу, а подати папери можна дистанційно через Дію. Ти можеш подати заяву з дому, підписати її електронним ключем і все. І далі ми її вже оброблюємо. Одруження по відеозв'язку через застосунок «Дія» днями анонсував очільник Мінцифри Федоров у ефірі марафону єдиних новин. Найближчий час онлайн-шлюб, можна буде просто одружитися в «Дії» по відео, і це буде так також досить технологічно. І я не буду робити спойлери, але там буде багато цікавих елементів цього процесу. І це буде унікальне також для всього світу. Хоча витримати всі випробування вдається не всім парам. Статистика свідчить, що кількість розлучень торік переважила кількість шлюбів. Ще на початку повномасштабного вторгнення був весільний бум. Лише в Дніпропетровській області було створено близько 26 тисяч нових родин. Тоді, як у 23-му, майже 19 тисяч. Статистика розлучень навпаки, вона зросла. Тобто в 22-му році у нас було шлюбів в три рази більше, ніж розлучень, а в 23-му це вже всього майже в півтори рази. У РАГСі все ж сподіваються, що у 24-му році шлюбів стане більше. Кохання, воно завжди на час. І воно перемагає будь-які складнощі. І навіть повітряні тривоги, і під ракетними обстрілами ми реєстрували шлюби. Мар'яна Мартин, Олена Мендалюк, Юрій Ковальов, Ярослав Засоба. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».